Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливі речі. Давайте поговоримо про те, що відбувається в країні, куди країну тащить, бо інакше це не сказати, просто волоком. І які перспективи справді у нас в питаннях кінця війни, в питаннях перемоги, в питаннях миру і виборів. От про все це та інше будемо говорити сьогодні з депутатом багатьох скликань, колишнім міністром внутрішніх справ України та екс-генпрокурором, екс-військовослужбовцем, громадським політичним діячем, взагалі розумною людиною, Юрієм Луценком. Вітаю. Вітаю. Юрію, скажи мені, будь ласка, а санкції? Ну, давай відверто. От другий день я просто читаю в соціальних медіа, читаю в ЗМІ. В мене стоїть бот, який повинен моніторити. Він вже червоного кольору, тому що такої кількості дописів від лідерів суспільної думки, політиків, військових, громадських діячів, до речі, які інколи взагалі протилежною думкою зі мною, але які засуджують ці санкції, які запровадили проти мене здивували. В Офісі президента не розуміли наслідки, чи всі все розуміють, але навіщо це тоді? І цікаво, а як ці санкції впливають на євроінтеграцію? Бо нам же відкривають зараз fundamentals, перший кластер євроінтеграції, а там свобода слова, права людини, судочинство. То що трапилось? Один мудрий поляк, Єжелець, який народився в місті Львові. Єже Станіслав Лець. Так, і все життя присвятив боротьбі із тоталітаризмом в умові тоталітаризму. Казав, що в кожному сторіччі є своє середньовіччя. І у нас також в середині новітньої української історії нас знову накриває середньовіччя. Рівно 800 років тому в Англії короля Іоанна Безземельного притисла баронська армія, яка стомилася від того, що король сам собі присвоїв право без суда і слідства забирати майно, дружин, свободу, замки, привілеї, звання. І вони його притисли, цього короля, до такої степені, що він змушений був підписати документ, який в Англії, що в західному світі знають як Магна Карта, а у нас більше як Велика Хартія Вольностей. Це основа основ всіх майбутніх європейських конституцій. Про те, що будь-яку людину не можна позбавити честі, свободи слова, просто свободи, майна, а тим більше життя без суду. Так от у нас об'явився самозваний самодержець, який стверджує, що в нього є юридична освіта, але він дуже не хоче займатися законними процедурами щодо людей, які йому, ймовірно, не подобаються. Він хоче особисто карати і милувати. Особисто одним розчерком пера, без жодних доказів, підписувати документи, які в людей забирають свободу слова, свободу пересування, свободу володіння майном, просто свободу нормального життя, без жодних доказів і жодних публічних звинувачень. Президент Зеленський не хоче займатися такою марудною справою, як підозра, прокурорський нагляд, судовий процес із змагальністю сторін представника державного звинувачення і адвоката. Він хоче просто одним розчерком пера підписувати те, що він вважає за потрібне робити з тими людьми, які йому не подобаються. Вибач, будь ласка, але тобі не здається, що він не хоче, а навпаки, він розуміє, що неможливо довести, наприклад, мою провину. Ну, тому що, до речі, ти ж бачив, що в мене в моїх санкціях не написано за що. Тому що дратую, тому що він може на мене накласти санкції, тому що, я не знаю, як це не сказати, а ти знаєш, мені здається, що, це така історія Володимира Зеленського Зеленського, але те, що ти кажеш, це верховенство права, це сила права. А він хоче використовувати право сили. Це геть інше. І в цій ситуації
він накладає санкції, тому що має на це право, а не тому, що так закон. Плюс треба ж довести в суді. Ні. А уявляєш собі, йому в суді Дивись, потім скажуть, категорично, вибач, перебиваю, категорично. Він ну не давай. має такого права. Ні Ні, Конституція. ти не розумієш, стоп, почекай, як цар. Ні, я не законне право, а як цар, я ж нагадую тобі, він давай царює. поясню. Тут Ні він Конституція, царює. ні закон про санкції не дає йому ні найменшого права накладати санкції на громадян України, які знаходяться в досяжній для українського правосуддя території. Пояснюю. Якщо якийсь Береза, або Порошенко, або Богдан, або інші громадяни України знаходяться в Україні, або на території країн, які співпрацюють з українськими правоохоронними органами, в тому числі Європейський Союз, де ти, наскільки я розумію, зараз знаходишся, або там Америка, або Азія, то відбувається звичайний процес. Реєструється кримінальне провадження, слідчий збирає докази, вручає підозру, все це під наглядом прокурорських органів. Потім обвинувачення, потім йде в суд, змагальність сторін, і далі, можливо, суд приймає рішення. Ніяких виключень для громадян України, які знаходяться на цих територіях, не існує. Закон про санкції дозволяє накладати санкції тільки на іноземців та громадян України, які знаходяться на території країни-агресора або окупованих територіях. Ну, наприклад, Янукович, громадян України, знаходиться, як кажуть, в Ростові, от на нього можна накладати санкції. А якби він знаходився в Брюсселі, не можна. На Путіна можна накладати санкції, а на Березу не можна накладати санкції. І він це прекрасно розуміє. Але, от ти кажеш, що він інакше знає, що він не доб'ється результату. Ні. В українських судах він може добитися майже будь-якого результату. Але він упивається своїм самодержавним правом карати і милувати особисто. Він так розуміє президентську посаду. Більше того, дивись, ми можемо, звичайно, почитати твої санкції і посміятися. От я вчора з тобою спілкувався на початку дня, коли стало відомо про санкції, ти якийсь був розстроєний. Я був здивований. Ну дивись, я в тебе прямо спитав, а що ці санкції тебе турбують? Ну от що? Те, що тобі заборонено на невійськових кораблях заходити в територіальні води України? Чи те, що тобі після цього заборонено вести офіційні переговори, укладати угоди з державними органами влади? Чи взяти участь в українській, прости господи, приватизації? Але ну тобі ж котів годувати ніхто не забороняє. Ну годуй своїх котів. Так, погоджусь. Більше того, те, що ти перерахував, я не можу зробити, тому він забороняє людям дивитися твій YouTube чи телеграм-канал. Ну, він з таким же успіхом може забороняти тобі, скажімо, згадувати слово Зеленський. Це все можна було б просто сміятися над всією цією історією. Але насправді це кімната сміху серед кривих дзеркал, де блукає голий король. От він до сих пір сам собі доводить, що він не голий, що він хоч щось може. І от в даному випадку він шукає ворогів і негайно їх карає, бо так він розуміє роль президента в країні. Але, ти знаєш, нема горя без біди. Насправді Володимир Олександрович робить дуже нерозумно, бо коли влада зміниться, а влада завжди зміниться, не існує вічної влади. А він дуже молодий. Дожити до щастя Брежнєва або Сталіна, коли він не доживає до моменту втрати влади, йому, дай Бог, не вдасться. І ось прийде момент, коли прийдеться відповідати. І ти знаєш, що бажаючих згадати всі його самодержавні виходки буде багато. Я по собі пам'ятаю, як важко дається розслідування злочинів, які, ймовірно, скоїв президент країни. Це дуже непросто. Бо тебе ж не просто або навіть наші з тобою переконання. Треба докази.
А які докази, якщо Янукович, наприклад, втік разом з усім своїм оточенням? Хто підтвердить, що саме він говорив про розстріл Майдану з міністром внутрішніх справ Захарченком і керівником СБУ Якименком, які разом з ним втекли? Або що він обговорював це, там, припустимо, з Азаровим, або там ще з кимось, не принципово. Вони всі потікали і вважали, що все закрито. І дуже важко знайти. І тому треба шукати документи, які свідчать про очевидно злочинні, незаконні накази, яких вони перевищували свої повноваження. Більше того, закон ще вимагає, щоб при цьому слідство встановило матеріальний збиток для особи, проти яких були вчинені певні дії. Тобто моральних збитків, так було раніше, зараз не зараховують. От тобі зараз заборонили заходити на невійськових кораблях в акваторію України, і теоретично ти можеш пред'явити в суд позов про моральні збитки, бо ти хотів на яхті заїхати в заміновану Одесу. Це вже не проходить. Але от я розкажу на прикладі Порошенка, бо тепер ви вже, в принципі, стоїте в одній когорті. Ти можеш мати інші політичні переконання, але ти маєш уже ту саму проблему, яка називається незаконні, неконституційні санкції президента України. І от Порошенко має купу санкцій, більше ніж у тебе, але дуже схоже. Крім всього іншого, йому, одному з найбільших платників податків в Україні, заборонено застрахувати своє майно. Він не має права, як підсанкційна особа, укладати такі угоди. І от в нього прилітає 4 «Іскандера» на територію заводу, де знаходиться 5-й канал. У нього прилітає ще одна ракета на територію складів чи виробництва Рошену в одному з містечок Київської області на 100 мільйонів збитків. А він не має права застрахувати своє майно. Так оце і є збитки. Порахувати їх отак. І маєш незаконне перевищення повноважень президента, що призвело до збитків конкретній особі. Я тобі можу ще додати історію. Я, наприклад, є ФОПом. Я не Порошенка. В мене геть інша історія. Але я займаюся підприємською діяльністю. І мені потрібно буде зараз сплачувати податки. Але я не можу це зробити. Це ми вже пройшли, да. З тебе не візьмуть податки, але будуть нараховувати пеню. Да? Так, і я кажу, почекайте, в мене є зобов'язання перед державою. Держава не отримає з мене податки, але, це найцікавіше, буде нараховувати пеню, і на ці гроші, які вона не отримає, вона накупить дрони, вона накупить РЕБ, вона не зможе забезпечити військовим щось. Ти розумієш? Але це вже прямі збитки держави. І в мене стає запитання, так чому їх Вова наклав? І тут я розумію, а от чому? Санкції РНБО, бо ти мене бісиш. І оце право накладати санкції через те, що хтось вибісив, мені здається, воно від того, що Вова не просто не пам'ятає, як це відповідати. А він же ніколи не був на Майдані, він же не знає, що це. Він же доволі довго думав, що це за гроші. Він дійсно був переконаний, що це за гроші. І коли люди, які були і бачили, що таке Майдан, і перелякані, до речі, досі, наприклад, Татаров пояснював йому, що ні, Майдан – це коли воля народу, Вова не вірив. І тільки після Картонкового Майдану він справді перелякався. Але я бачу, що переляк пройшов чи що? Чи навпаки, вони просто не розуміють, про що йде мова. Дивись, от тут якраз наступає друга теза, яку я обов'язково хотів сказати в рамках санкцій. Те, що Зеленський так розглядає свої президентські повноваження, вже очевидно. Бо ти вже не перший, не другий і навіть не 20-й. Санкції на громадян України в абсолютно антиконституційний спосіб накладено, я думаю, вже так 100-1,5. Але санкції ж накладаються тільки після рішення Ради національної безпеки і оборони. І насправді це абсолютний аналог Королівської ради, от тоді
І вони разом, чутно мене? Так, так, чутно. Підвис, але зараз чутно. І Королівська рада погоджувалася з думкою короля, і там комусь голову відрубали, когось там просто катували, в когось замок забрали, в когось цей. Тут все зрозуміло. Ну от, наприклад, ну, це ж були старі методи, там голову відрубати, ну це ж не естетично абсолютно. Скажімо, нещодавно, у 2012 році в Таїланді чоловіку паяли 37 років за образу королівської собаки. Бо це переносило образу на його королівську величність. Вибач, так я ще відбувся там взагалі переляк. В тебе поки що котів тобі дозволено годувати, так що радуйся. Але дивись, я до чого веду. Ненависть до тебе і до інших підсанкційних особ Зеленського можна хоча б якось пояснити. Його антиконституційні, антизаконні дії також лягають в його розуміння того, що можна і що не можна. Скажи мені, про що думають члени Ради нацбезпеки і оборони? Оця новітня королівська рада, яка з закритими очима, на декількох папірцях не зрозуміло про що... голосують за. Ну ми ж розуміємо, що вони то й будуть крайніми. На жаль, президенти, бувші, як правило, за небагатьма виключеннями, тікають. А от ці діячі стають крайніми і їх питають, на якій підставі ви погодили таке рішення РНБО? Чому, наприклад, керівник СБУ по Порошенку не підписав санкції? Бо прекрасно, пан До речі, Малюк по мені, вибач, відмовився підписувати санкції. Це ж факт був. І він публічно про це заявив. Він сказав, я не буду по Березі, тому що це злочин. І точно так же він відмовився по Порошенку. Йому сказали, будеш зняти. Він каже, значить буду зняти, але я на це не піду. Від нього відчепилися на певний час, потім згадали. Сьогодні, на жаль, нинішній керівник чи виконуючий обов'язки керівника СБУ підписує по тобі папери. Про що думають члени Ради нацбезпеки? От, наприклад, голова Верховної Ради, який прекрасно розуміє, що в твоїх діях нема жодного порушення Конституції чи законів. Про що, як голосує міністр внутрішніх справ, в якого нема ніякої кримінальної справи, по якій він міг би взагалі до тебе мати питання. Як голосують маса людей, які сидять за столом, членів Ради національної безпеки і оборони, ні один не подав голосу про те, що мені не вистачає аргументів. Ні один не утримався і не виступив проти. От що це означає? По-перше, це означає... Є ті, хто не підписали. Є. По мені є. І мені повідомили, що є. Людина зателефонувала і сказала, я не підписав. Я кажу, а чому? Я чисті листи і паперу не підписую. От дословно було сказано. Значить, ще один, ти знаєш, що будь-яке виключення лише підтверджує правило, але це означає, що абсолютна маса членів Ради нацбезпеки і оборони України, які складаються з найвищих керівників держави, з найсерйозніших відомств, просто втратили або забули страх, яким було охоплено оточення Януковича, коли Яник утік. Страх перед Майданом і відповідальністю за те, що після сраколизання наступає відповідальність. І другий висновок, ще більш серйозний. Чим займається Рада національної безпеки і оборони під час війни? Київ пережив найбільшу ракетну атаку. У нас був пройоб з відкритими місцями зберігання зброї, які детонували і знищили квартали. Ми поговоримо про це окремо. Але ці люди обговорюють в цей час, чи накладати санкції на Березу, який занадто вільно почуває себе в ефірі свого телеграм-каналу. Або виступаючи на Ютубі. От просто вдумайтеся в цю картину. Найбільша ракетна атака на Київ, заяви президента і міністра оборони, що в нас немає ракет ППО проти балістики, але при цьому розбирають питання санкцій по Березі. Мені здається, це верх абсурду, який доводить, що влада не відповідає
тим вимогам, які на неї накладає воєнний час. Напевно, крапка. Ні, не крапка, кома. Ми зараз поговоримо, чому, я поясню. Але спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Тут у нас питають, ви читаєте коменти? Читаю, але перебивати опонента зараз некоректно. Це перше. Друге, я дякую всім, що ви дивитесь. Але підтримайте канал зараз. Дивиться багато, варто все-таки, щоб хоча б 50% поставили вподобайки. Бажано 100, але я сподіваюся на 50. Тому, якщо ви зараз ще не поставили, ставте вподобайку, файник, лайк, я буду вам дякувати. Якщо ви це зробили, я вже дякую. Підпишіться, поширте відео, порадьте цей канал, щоб люди знали, що відбувається. Якщо, не дай Боже, завтра у вас зникне цей канал з вашого переліку, вибачте, але ми скатилися в російську. Включайте VPN і тоді канал зразу з'явиться. На жаль, це страшна реальність, в яку ми потрапляємо. Тому напишіть зараз в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і не забудьте, будь ласка, це дуже важливо, написати, звідки ви дивитесь, бо ми далі дивимося і розуміємо, звідки нас можуть дивитися, звідки ні. Напишіть місто, селище, країну, регіон, район, область, куди закинула вас доля, де чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть зараз. Отут зразу питання з Тернопільщини, Троєщина підтримує вас. Третій комент. Троєщина, центр всесвіту вже в чаті. Це супер. Далі Київ вітає, вітання з Латвії, Позняки, Авдіївка. Зараз Мархалівка з вами. Дякую за Мархалівку. Мілан, Закарпаття. Так, далі Барселона, Вінниця, Запоріжжя, так, пум-пум-пум-пум, Харків, коти чудові, я знаю. Так, далі Маріуполь, Львів, ну це приємно, воно дійсно, Маріуполь, Львів, так, вітання Черкаси. Чи мені почулося? Ні, не почулося. Дід з лопатою, не почулося. Пан Юрій Луценко сказав, що у нас дійсно проблема з захистом. Далі, вітання з Торонто, Житомир, Афіни, Львів, Торонто, Португалія, Краматорськ, Львів, Німеччина, Відрадний, Полтавщина, Полтава. Ого, як кучно пішло. Звягель вітає. До речі, сьогодні у вашого містянина Валерія Залужного день народження. Всі вітаємо Залужного з днем народження. Львів, Луцьк, Дніпро, Київ, Італія, Черкаси, Київ, Прага, Іспанія, Трускавець, Чехія, Кременчук, Дніпро, Харків, Фейсбук вітає, Торонто, Ізраїль, Аліканте, Вінниць. Так, будемо далі. Тут пішло. Дякую, що пишете. Дякую, що з нами зараз ви активні, не пасивні. Юрію, але почекай, тут така ситуація цікава, що одночасно з накладанням санкцій на мене зняли санкції з одного персонажа. І це варто показати. Це дуже цікаво. Президент України Володимир Зеленський, це сталося 2 травня цього року, 2 місяці тому, підписав указ про введення санкцій проти свого колишнього радника Андрія Богдана та ще кількох осіб, яких вважають загрозою національним інтересам. Санкції передбачають блокування активів, припинення торговельних операцій і заборону участі в приватизації на 10 років. Санкції на 10 років. Серед інших під санкції потрапили бізнесмен Богдан Пукіш, пов'язаний з Віктором Медведчуком та російські пропагандисти. Ти бачиш, Пукіша вивели в один момент. І тут одночасно зі мною, на мене накладають санкції, а на Пукіша, будь ласочка, у додатки до рішення від 2 травня позицію 2 виключити. З Пукіша санкції зняли. Ой, а що ж трапилося? Скажи мені, будь ласка, а так можна було? На 10 років вже наклали. Так чи всі тварини рівні, але деякі рівніші, особисто якщо про це просять Штілерман, про це просять Умєров і Веніславський. А що трапилося? Ну, по-перше, я не здивований. Ти реально не здивований? Це ж перша зняття такої санкції. Такого не було раніше. Ні, було. Значить, були знамениті санкції, накладені на так званих контрабандистів, куди загнали і контрабандистів, і просто крупних бізнесменів, чиє майно комусь приглянулося, або від кого чекали відкати. І коли вони, ну, скажімо так, домовлялися, санкції або припинялися, або не продовжувалися. Ну, наприклад, там їх вводили, це ж тобі 10 впаяли, а їм вводили санкції на рік і не продовжували, якщо домовляться. Або на 2. І потім міняли на 1. Тому торгівля санкціями секретарю Ради нацбезпеки зоотехніку і колишньому члену ОПГ Данілову
Він навчив, як це працювало. Була навіть окрема плата, така інтересна, за один день не виходу указу, щоб людина могла переоформити своє майно. Тобто людина знала, що вона попала під санкції, і їй давали час, щоб вона переоформила майно. От скільки днів цей період займав, стільки мільйонів з неї знімали. Це, до речі, стосується от цього бізнесмена, якого намагалися вбити в Монако. Він 8 днів переоформлював своє майно, і кажуть, що Міндіч був не проти, щоб це було б трошки більше днів. Але і 8 також вони розглянули як непогану цифру. Мова про Єрмолаєва, про якого розповідав в мене Сергій Ваганян, і казав, що він двічі платив, щоб не накладали взагалі 3,5 мільйонів. А потім сказав, що трохи... Це не серйозно. Великі люди, чи веселі люди, так точніше, веселі люди хотіли 60. Мільйонів? Борислав, ти знаєш, що я багато бачив, і багато читав, і багато чув. Такої цифри я не чув ніколи, тому запам'ятав. Я просто офігів. Я теж. Що можна з будь-якого бізнесмена України просто вимагати таку суму. Він після цього їх послав фігурально на 3 букви і виїхав в Монако. Але за переоформлення майна, на ньому там безліч різного майна, кожен день щолкав лічильник. Тому, до речі, одна із версій того, що відбулося в Монако, це ліквідація людини, яка може показати рахунки, адже на Кіпр він платив прямо своїх розрахункових рахунків. Я, наприклад, не виключаю такої версії. Дорога редакція, мені 18 років, на вулиці Весна, і я офігів. Тут варто згадати ще одного твого колишнього підлеглого, його цитату Валерію Калнішу. Валера, я офігів. Валера, це Матіус. Тут реально я офігів таки що. Але скажи, щоб поставити крапку в цій історії. Як ти вважаєш? Ми ж розуміємо, що це не просто дискредитує, а це ще й впливає на наш євроінтеграційний процес. І більше того, ми зараз повинні побачити, як відкривається нам цей кластер, в якому fundamentals – це право, свобода слова, свобода висловлювань, права людини. А це що відбувається? У нас можуть бути проблеми з євроінтеграцією реально? Дивись, це не секрет, що процес євроінтеграції в Україні має 2 величезних проблеми. Перша називається корупція, і друга називається свобода слова. В корупції в нас завжди були, скажімо, величезні проблеми, а в свободі слова, навпаки, в нас були достатньо великі досягнення. І замість того, щоб підтягувати проблеми боротьби з корупцією до стандартів колишньої свободи слова в Україні, ця влада почала робити рівно зворотнє. Понижувати стандарти свободи слова до того абсолютного безпреділу, в який опинилась країна з точки зору боротьби з корупцією. Давай назвемо речі своїми іменами. На сьогоднішній день, як показує оцей замах в Монако і подальше вбивство агента, який вчиняв цей терористичний замах, причому вбивство діючими працівниками спецслужб, принаймні вони взяли зараз на себе таку відповідальність. Це означає, що країна занурилася в чітко централізовану, організовану, злочинну діяльність. Бо корупція – це коли ржавчина на опорах моста. А те, що ми маємо, це абсолютно прогнилі опори, які тримаються тільки тому, що і за це беруть плату. У нас перший сигнал після Монако відбувся, і поки що його намагаються замазати тим, що дуже швидко розкрили. А другий сигнал відбувся з тобою, а в той же день і ще з одним власником достатньо відомого медіа в Україні, по якому також пішли обшуки. Чим це закінчиться, це очевидно. Європа скаже, що нам не потрібна Білорусь в якості
члена нашої сім'ї. Це абсолютно очевидно. Але дехто пише, що Зеленський хоче зірвати євроінтеграцію. Ні, я так не думаю. Він любить аплодисменти. Його єдине бажання – це бути отримувачем найбільших аплодисментів. Якби йому хтось сказав, що зараз можна підписати членство в Європейському Союзі будь-якими папірцями, він би їх негайно підписав. І негайно побіг би за аплодисментами. Але, дивись, він хоче бути президентом ще довго. Він не вірить, що можна жити без президентського наркотику. Без наркотику президентської влади. А що збиває йому рейтинги? Слова про корупцію, інформація про корупцію. Згадай цю злощасну династію. Вкрадені у держави кошти 100 мільйонів пішли під час війни на будівництво мільйонних по вартості будинків для всім відомого Вови і його друзів. Після цього влада різко втратила в рейтингах, бо такі, як ти, почали про це постійно говорити. І влада мовчала, але все суспільство прекрасно знає, хто такий Вова. Що було потім? Влада застосувала знаменитий прийом, всі, хто займається політикою, знає цей геніальний історичний фільм «Хвіст крутить собакою». Коли це президент класно. балотується, рейтингу нема, політтехнологи кажуть, треба оголосити війну Албанії. А чому Албанія? Тому що ніхто не знає, де вона в холєрі є. А де вона знаходиться? Неважливо, ми покажемо по телебаченню. А потім виграти війну. Тому, після династії, що в нас почалося зразу? Напад, неминучий напад з Білорусі. У нас до кругової, вдумайтесь просто, до кругової оборони почав переходити навіть мер Вишгорода. Це місто кілометрів за 15 від Києва. Від кого він кругову оборону займав? Це при тому, що всі офіційні посадові особи української розвідки, прикордонної служби тощо говорили в один голос. На території Білорусі немає російських військ більше 5 тисяч. Для нападу потрібно не менше 100 тисяч. Але влада застосувала ІПСО проти власного народу, використала, очевидно, зрозумілий, абсолютно зрозумілий, об'єктивний страх населення перед повторенням 22-го року, коли влада взагалі не готувалася до зрозумілого нападу, і росіяни стояли на околицях Києва. Так от вони зараз запустили цю шнягу тільки для того, щоб люди забули про династію. І як тільки вони її забули, вони їх почали рости рейтинги. І тому Зеленський думає не про євроінтеграцію. Він думає про те, як ізолювати, приручити або закрити рота тим, хто говорить про корупцію його і його оточення. Тому в нас величезні проблеми в євроінтеграції не тому, що Зеленський цього спеціально хоче, а тому, що він так діє, він так розглядає свою місію. Він хоче бути президентом зараз і якомога довше. Ти особисто, Порошенко особисто і багато інших, на кого накладені санкції і на кого ще будуть накладені санкції, я в чому не сумніваюся, будуть їх отримувати, щоб не заважали йому в цій його дитячій мрії. Наперед зразу скажу, уже от з твого випадку, якщо до цього ще можна було звести на особисті, такі, скажімо, дуже важкі стосунки там Зеленського і Порошенка. Потім, дуже непрості стосунки Зеленського і того, хто його зробив, Богдана. То тепер, от після санкцій на тебе особисто, на людину, яка, точно не була його особистим ворогом, є його критиком. Мені здається, що в кожній країні це абсолютно нормально. Причому критик з патріотичної позиції, а не з будь-якої іншої. Після того, як ти отримав санкції, всі інші, хто їх будуть отримувати, в принципі, будуть розуміти, що це один із форм відзнаки за свободу слова і демократію в Україні. Це так само, як колись, коли фашисти заставили, даруйте за таке надто вже різке порівняння, але дуже схоже. Коли вони заставили всіх євреїв ходити з жовтими шестикутними зірками, мери міст, їх також християни. Бо в цій ситуації і навіть король
одної з північноєвропейських країн і її одягнув своєю сім'єю. Тому що вони сказали, що ми також тепер такі. Ну, щоб так радикально не звучало, давай по-іншому. Коли Сталін організував блокаду Берліна, хотів їх задушити голодною смертю, в Західний Берлін прилетів Кеннеді і сказав, я також берлінець. Всі ми тепер берлінці. Тому насправді в твоєму випадку Зеленський дуже багато разів вистрілив собі в ногу. Тепер будь-які санкції, навіть проти тих, хто їх заслужив своєю, наприклад, там, злочинною або колаборантської діяльності проти України, тепер будуть розглядатися під лупою, скільки за це заплатили або не заплатили. Або чи це дійсно, ну, скажімо, колаборант, чи це черговий особистий ворог Зеленського. Реально сьогодні санкції перестали бути легітимною, морально виправданою зброєю української влади. От що він досягнув застосуванням, неконституційним застосуванням санкцій проти своїх особистих політичних ворогів, які заважають йому продовжити своє безтурботне президентське панування. До речі, ти згадав нагороди. Мене позбавили всіх державних нагород, але є маленький нюанс. Позбавить може той, хто дав. Позбавлена, в мене є естонська нагорода, яку в 2019 році я отримав від президента Естонії за покращення відносин між Естонією і Україною, і за покращення стосунків, і за те, що я робив на користь України естонським відносинам. Ну, не Вові точно ми її позбавляти. Але є ще одна нагорода. Ну, вірніше, там є дві, але є оця нагорода. Це Золотий Хрест. Це максимальна нагорода, яку може отримати солдат. І не Вові, 4-разовому ухилянту, позбавляти мене цієї нагороди. Більше того, це Вова, якщо я не помиляюсь, казав, що якщо треба буде, він вмре за Україну, але не віддасть жодної п'яті землі. Але чомусь інші віддавали своє життя, а Вова в цей час, як ми бачимо, накладав санкції. Тому, коли оце я побачив, ну, знаєш, відверто, давай так, я не білий, не пухнастий, я не святий, я це визнаю. Але мої нагороди я заслужив. І не Вові, 4-разовому ухилянту, який, коли я працював в ПАРЄ і накладав санкції на Росію, коли я відбивав відсіч ворога, коли я займався питаннями і захистом інтересів України, а він працював на Росії, розповідав, що російські війська потроху відсувають кордон України, це його слова, або порівнював Україну з порноакторкою, не йому розповідати про позбавлення нагород. Більше того, я знаю, що коли знімуть ці санкції, а це буде майже на наступний день після того, як зміниться влада, я особисто можу сказати тільки одне, що мені не буде соромно, що я не повернув ці нагороди, як дехто для підтримання корпоративного флешмобу повертав свої нагороди із Польщі. Тому що я ці нагороди заслуговував. А вони просто отримали через посади. Різне ставлення. Давай до нової теми. Це важливо. Друзі, я сподіваюся, що ви отримуєте зараз відповіді на свої запитання, тому не забувайте ставити вподобайки, коментарі, підписки, поширення. Це важливо. Я вам дякую. Але дивись, сьогодні відбулася зустріч Трампа і Зеленського. Відверто, там багато чого було, але найгучніше, те, що в Україні я бачив всі як один писали, Трамп сказав, ми дамо право Україні розробляти ракети для Петріот. Юрій Віталійович, ти особисто як ставишся до цієї заяви, яка може вирішити, якщо він дасть сьогодні це право зранку, то ввечері захистить небо України? Чи як? Ну, дивись, насправді, при всіх моїх критичних ставленні до більшості того, що робить Зеленський на посаді президента, цю новину я оцінюю як позитивну. Бо це хороша, перспективна справа для зміцнення Збройних сил України. Через скільки років? Але при цьому в кращому своєму житті до політики я був головним конструктором 6-тисячного електронного заводу. Розумію в строках підготовки виробництва.
запуску виробництва такої складної, суперскладної техніки, навчання і атестації персоналу, отримання відповідних сертифікатів і дозволів. Це все займе роки. Не буду казати скільки, бо треба розуміти, ну, скажімо, складність процесу, але це точно навіть не місяці, це роки. Да, подія позитивна, але, на жаль, вона не дасть відповіді, що робити зараз із ударами російської балістики, на які, за словами, за публічними заявами президента і міністра оборони, у нас немає можливості збивати. Звичайно, ну, я б на їхньому місці такого не говорив. Ну, тобто оголосити ворогу, що в нас немає чим збивати вашу балістику, ви ж подивіться, останні дні балістика стала летіти не хвилями серед шахедів, як було раніше, а просто спокійненько, от по одній ракеті, по дві ракети прилітають серед білого дня сьогодні, наприклад. Тобто, якщо ворог почув, що в тебе немає зброї проти балістики, вони навіть не витрачають підготовчу хмару шахедів, які мали би перевантажити наші системи ПВО чи ППО. В зв'язку з цим, ще раз кажу, це позитивно, що колись ми отримаємо власне виробництво Петріотів. Хоча, до речі, якщо послухати, що сказав Трамп англійською мовою, то він сказав, що ми напевно дамо дозвіл Україні і так далі. Давайте будемо надіятися, що в цьому випадку Трамп не говорить, як завжди, а все ж таки це рішення було підготовлено до їхньої прес-конференції. Давайте також надіятися, що Україна буде будувати цей завод не так довго, як вона будує завод по виробництву снарядів Rheinmetall. Нагадаю, Rheinmetall дав нам ліцензію на виробництво їхніх снарядів і одночасно сам почав будувати. Тобто ми зі стартової площадки одночасно почали будувати два заводи. Один в Україні, один в Німеччині. Це сталося в лютому 2024 року. Да. Німецькі збудували а в серпні 25-го, точніше 25 серпня 25-го року, цей завод відкрився в Німеччині. Саме в Німеччині. Трошки більше, ніж рік там і стількись місяців, і німці почали випускати. У нас цей завод до сих пір не відкритий. Тому, дивись, ще раз, подія позитивна, але вона не відповідає на питання, що завтра. У мене немає відповіді на запитання, що робити завтра. Але будучи людиною обізнаною і трошки суб'єктивною, я все ж таки нагадаю. У 2018 році, ще до обрання Зеленського, в Україні була дослідно-конструкторська робота по розробці ракети ПВО на об'єднанні Луч. Ця ракета називалася «Корал». Згідно задуму, вона мала збивати усе, крім балістики. Літаки, вертольоти, ну тепер вже з'явилися шахеди, там будь-який рухомий об'єкт, крилаті ракети. Все, крім балістики, ця ракета мала збивати. Вона була невеликої, правда, дальності, але тим не менше вона була першою в серії, бо наступна більшої дальності ракета була задумана і називалася «Буг». Від назви річки «Буг». Наступив 2019 рік. Все фінансування цієї дослідно-конструкторської роботи було в 2021 році повністю знищено. І гроші пішли на велике будівництво в асфальт. Відновлена ракетна Україна. Це не стосується тільки цієї ракети. Вся ракетна програма, вся програма спецхімії, всі ракети по новому озброєнню були згорнуті і скинуті на асфальт. В 2022 році, коли вже почалася війна, відновилося фінансування ракетних програм. Небагато, але помаленьку відновилося. І от маємо сьогодні новину. До кінця цього року дослідно-конструкторські роботи таки будуть закінчені. І ракета, дай Бог, стане в серію. І тут у мене питання. Хто відповість за паузу 22 років? Ну, половину 22-го. 2,5 роки була пауза.
Можливо, якби цієї паузи не було, то ми би, якщо не в перший рік війни, то в другий, третій рік війни мали би власні ракети проти небалістичних засобів, які кидає на нас противник. А значить, ми би зекономили західні ракети, які змушені були інколи використовувати навіть по шахедам, не говорячи вже про крилаті ракети. І тоді би Петріоти в нас не закінчилися б так трагічно, невчасно, як закінчили зараз. І тому, коли я чую, що у всьому винен Трамп, який нібито наші ракети використав у своїй війні з Іраном, ну так нам подає марафон, все із-за того, що Трамп ракети, які мав дати нам, забрав собі. Розумієш? Так може треба було свої все ж таки зробити, а не поміняти їх на асфальт? З відкатами в 10%. От в цьому ми також не маємо забувати. Обирати президента, який після 42 попереджень західних розвідок, в тому числі після особистого візиту керівника ЦРУ, особистого звернення президента США, вкладає всі гроші в асфальт, а не в армію, більше не можна. Бо буде біда. Ця біда прийшла у нас, ну вона приходить постійно. Я завжди боюся виглядати києвоцентристом, бо насправді Херсон, Одеса, Харків, Запоріжжя, Дніпро, Суми страждають практично кожен день. Да, декілька разів Київ отримав величезні ракетні атаки. Остання була найбільш дошкульною для нас. І тут також показова історія. Показова історія в тому, що на 5-й рік війни головотяпство і корупція все ще посилює російські удари. Що я маю на увазі? Вибух у Вишневому. Там є військовий завод, дуже важливий завод з точки зору ракетобудування, який, безумовно, росіяни знають, бо ще в перший день війни вже туди ракети летіли. І раптом туди привозять масу непрофільне озброєння. Конкретно мінометні міни 120-го калібру. І складають їх у складах в величезній кількості. А на заводі в цей час відбуваються ремонтні роботи їхньої профільної озброєння. І коли російська ракета туди прилетіла, відбувся не просто вибух на військовому заводі з тим, що вони там ремонтували, не буду називати що, але і з тим, що поруч лежати не могло. Не передбачено це. Але лежало. Чому там опинилися 120-ті міни? Ну, тому що була така команда по системі Міноборони і оборонпрому. А чому така команда поступила? А тому, що ці міни на фронті взагалі-то зараз не грають жодної ролі. Ну, самі погодьтеся, 120-й міномет, грізна зброя в першій частині війни, там 14, 16, та й навіть 22, 23 роки, вона прицільно б'є всього на 5 кілометрів. А кіл-зон зараз 20. Тобто для того, щоб міна долетіла з міномета до ворога, треба стати посередині кіл-зони. Ви ж розумієте, що це неможливо. А чому тоді хтось замовив таку кількість цих мін? А тому, що ці чиновники, які вносять в реєстри необхідного, керуються не даними з фронту, а глибиною своєї кишені. Відкатами. І міністр оборони, виявивши це, сказав, що я не буду зараз оплачувати зброю, яка не потрібна. Я буду оплачувати те, що війська потребують. І от ви подивіться, яка гримуча суміш корупції, головотяпства, некомпетентності зіграла тут, а в результаті знесені квартали міста. Десятки людей вбито, сотні втратили житло, здоров'я, важко поранені. Да, президент розібратися, хто винен. Але
Ну, суспільство вже знає ціну цим розслідуванням. Це ж не перший, не другий, і не третій, і навіть не 10-й раз. Бо такі ж самі розслідування нам обіцяли після здачі крупних міст, після всіх інших, ну, скажімо, надзвичайно трагічних подій. Але нічого ніхто не закінчив, навіть тоді, коли російські ракети прилітали на об'єкти, які фотографували, на яких робили селфі друзі президента. І гинуло маса людей. Ні одне ж із подібних трагедій не довели до кінця. Тому і далі летить. Але знову ж повертаємося, ну просто пам'ять у мене є. Десь в районі 17-го року, коли росіяни, і це зафіксовано слідством, спочатку мого періоду, а потім, щоб вже ніхто не сумнівався, такий же висновок зробило ДБР у 23-му році. Саме російські літальні апарати, ми тоді ще навіть не знали, які дрони в них є, вразили склади зброї і під Харковом, і під Вінницею, і так далі. Потім росіяни їх взірвали і в Болгарії, і в Чехії, так що це точно не проблема Порошенка, а проблема того, що Росія йшла до війни. І тоді було прийнято рішення із $1,5 мільярда, які моя команда спецконфісувала у ОПГ Януковича, направити величезні ресурси на забетоновані склади зброї під землю. 30% робіт було виконано. У 2019 році це все було зупинено. Порушено масу кримінальних справ, які, звичайно, ні до чого не привели. Але, наскільки я знаю, можливо, я щось із нового вже не знаю, жоден із цих заглиблених, забетонованих складів так і не був доведений до пуття. Чому? Тому що гроші знов-таки всі пішли на велике будівництво. Я це кажу не для того, щоб перекласти відповідальність. Я це кажу тому, щоб коли настане час, коли закінчиться війна і в країні почнеться виборча лихоманка, щоб ніхто не забував ціну голосування. Бо дуже часто, коли ставлять хрестик напроти певного прізвища з тезою «Хоть порожом», хрестики появляються по всіх кладовищах України дуже масово. А скажи, будь ласка, ти сказав, коли схлинеться лихоманка, будуть вибори. А ти віриш взагалі в вибори, які наближаються? Дивись, коли я спілкуюся із своїми побратимами, або навіть... І вони мене також запитують приблизно те, що ти, коли я намагаюся їм пояснити, звідки виникла ця тема, ну вони дійсно десь отак показують. Він каже, ви що, здуріли там? Які вибори? Яке припинення вогню? Подивіться, що відбувається скрізь. І тим не менше, я би дійсно в це не повірив ні за що. Якби одного вечора на минулому тижні мені не подзвонив сьогоднішній іменинник, колишній головком Залужний, і сказав, що його викликав президент, і сказав, що я хочу провести вибори восени. Ну і далі вимагав, щоб Залужний не балотувався. На що, ну, посилаючись на те, що це є загрозою для національної безпеки і єдності країни. На що Валерій Федорович, він же тепер вже генерал-дипломат, сказав, що я не думаю, що саме моя кандидатура є найбільшою загрозою для національної безпеки, а тим більше єдності. Я буду балотуватися. Після цього, правда, було розпостискання, роз'їхалися, але з цього всього розмови головне одне. Я збираюся проводити вибори восени. Звичайно, в ідеалі президент Зеленський хоче провести ці вибори, щоб отримати ще 5 років не в ході спокійних поствоєнних виборів, а в ході якогось унікального закону про, я би сказав, вибори бігом-бігом. Я почав розбиратися, звідки ноги ростуть. Ноги ростуть, як завжди, із жопи світу, яка називається Росія. Звідти з таємним візитом в середині червня приїхав російський олігарх Абрамович. Той олігарх, який зробив Путіна, коли уходив Єльцин.
саме він з сім'єю фактично недієздатного Єльцина, з його дочкою і зятем, зробили наступником саме Путіна. Саме цей олігарх був присутній в 22-му році в Стамбулі на спробі Арахамії і компанії капітуляції України. І от він, який, до речі, також під санкціями, Борислав, і ці санкції забороняють йому знаходитися на території України. Ти давай не плутай санкції, це різні. Я не плутаю. Це, да. Тут треба санкція першого ступеня і санкція зовнішня. Це якраз законні санкції, бо він дійсно не є громадянином України і знаходиться на непідконтрольній українському правосудді території. І тому тут санкції абсолютно об'єктивні. І серед всіх санкцій йому заборонено перебувати на території України і навіть вести переговори, укладати угоди тощо. Начальник президентської охорони зустрічає його на українсько-білоруському кордоні і привозить до того, хто підписав йому заборону знаходитися на території України. І саме з ним, з президентом Зеленським, він і проводить таємні переговори. Ці таємні переговори вилізли через публікацію Financial Times. Була навіть зібрання в Лондоні там ключових країн ЄС, які задавали запитання, що це за переговори в стилі 17 мгновень весни. Пам'ятаєте, там представники американської розвідки і німецької генерал вели сепаратні переговори. Зеленський з'їхав як в стилі КВН і сказав, що я просто дуже хотів забрати гроші Абрамовича, які заморозили в Британії. Але остаточок залишився. І ніхто не знав, з чим приїжджав Абрамович. Як тепер стає відомо, Абрамович привозив план російського олігархату припинити вогонь під парламентські вибори в Росії і президентські вибори в Україні. От у вересні місяці. Припинити вогонь і провести в серпні, і провести вибори в вересні. Після цього Арахамія вилітає в Мінськ, Лукашенко на Валдай до Путіна, потім в Пекін до імператора Сі, потім Арахамія в Саудівську Аравію, де зустрічається з представниками Держдепу та Кремля. Іде обговорення цієї теми. Далі Українська Правда про це писала, Зеленський проводить в закритих режимі, ну, скажімо так, штабні навчання своїх близьких про те, чи є така можливість. Його переконують, що в нього 30% голосів в першому, вже зараз, в першому турі. А якщо на День Незалежності він припинить вогонь, то звичайно, що сам День Незалежності завжди піднімає рейтинг президента. Завжди. А якщо він ще й дасть людям благу вість, то взагалі може розраховувати на перемогу в першому турі. 53, наприклад. А як це гарантувати? Ну, гарантією є неучасть Залужного. Попробували, не вийшло. Другою гарантією є те, щоб проводити вибори комбіновано. По-людськи і електронно. В умовах 5 мільйонів українців за кордоном, мільйона в армії, ще десь мільйонів з 5 переміщених осіб всередині України, це означає, що можна малювати будь-які цифри. Особливо, якщо всім іншим учасникам немає часу на створення, ну, скажімо так, системи контролю за виборами. От уяви собі, оголошуються вибори, і замість 3 місяців по закону дається місяць. І все. Почекай, але це неможливо. Ну, по закону, є Конституція, вона чітко каже. 90 діб. Як можна Конституція цього не каже. Конституція каже, встановлює термін для 2 видів виборів. Для чергових і позачергових. У нас не чергові вибори. Позачергових. А позачергові пов'язані тільки з відставкою президента. У нас є новий вид виборів, який ніхто ніде в законі не передбачав. Ніхто навіть не знає, хто їх оголошує. Це поствоєнні вибори. Це, я би сказав, не дострокові, а надстрокові. Розумієш? Поствоєнні вибори. Під них треба працювати закон. Звертаю увагу, що на початку цього року ЦВК внесло пропозиції до зміни закону
передбачало 1 місяць президентських виборів. Вони вже це з січня пропрацьовують. І дивись, звичайно, для цього треба голоси в парламенті. Але ми бачили, що самі безумні ідеї, якщо сильно напрягаються гаманці і батоги нинішньої влади, вони протягують. Наприклад, скорочення фінансування армії на 5-й рік війни. Протягнули на $1 мільярд менше бюджет? Протягнули. Тому все стало більш схожим на те, що відбувається. Тим більше, що, дивись, вся ця зачистка інформаційного поля, і ТБ, і інші сайти, які зараз будуть громити. Всі ці процеси з силовиками, які зараз розгортаються, все це показує, що десь на Банковій є варіант таких от виборів. Але ключове питання ж не це, чи хоче Зеленський вибори. Здається, він захотів. І твій кейс з санкціями це показує. Але ключове питання, навіщо це Путін? Я думаю, що моя особиста думка, що вся ця подача Абрамовича, ми ж розуміємо, що він не міг поїхати без дозволу Путіна, це ж очевидно. Вся ця подача Абрамовича – це класична КГБшна, ФСБшна, активне мероприятие, просто щоб втягнути Зеленського в цю гру. Щоб і західні союзники, які мали би нам виділяти кошти, ви ж знаєте, що 45 мільярдів в цьому році виділяють траншами. Ну, скажімо так, зменшили свій ентузіазм. Ну, якщо у вас вже вибори, ну, якщо ви вже навіть Залужного намагаєтеся зняти під ці осінні вибори, то які кошти? У нас також велике будівництво. У нас також свої вибори. На халяві нам всім цим займатися. У мене враження, що це чиста розводка, на яку клюнув Зеленський. Якщо все ж таки це дійсно спрацює, а сьогодні слова Трампа свідчать про те, що він постійно ж каже, що мир близький як ніколи. Ну, правда, слова Трампа про близький мир, ми ціну знаємо. Людина, яка не змогла навіть виграти у Бельгії футбол, яка може бути довіра? Почекай, тут ти не правий, тому що він майже 38 разів переміг Іран. Все, 38 разів закінчив. А от Бельгію не зміг. Не зміг, не дивлячись на те, що червону карточку скасував. Дивись, я, звичайно, жартую, але якщо все ж таки дойде до серйозної розмови в парламенті цієї ідеї припинення вогню і проведення виборів за 1 місяць, у мене є серйозне запитання, яке я хотів би, щоб всі наші глядачі запам'ятали. Можливо, я не правий, але мені здається, я дуже об'єктивно його задаю. Запам'ятали і використовували. Дивіться, Україні ж потрібно не просто припинення вогню, нам потрібно довге припинення вогню. Я розумію, що до мирної угоди далеко, але нам потрібно стале, стабільне припинення вогню. Хоча б на півроку. Бо якщо ти душиш ворога, от закінчились патрони, ідеш рукопашною, ти душиш ворога, головне правило – посилюй тиск на кадик, не дай вдихнути. Сьогодні сили безпілотних систем взяли за кадик і Крим, і Запорізьке угрупування ворога, бо вони з'єднуються тою самою Ростовсько-Мелітопольською дорогою. І треба посилювати цей тиск. Якщо ми його на місяць відпускаємо, все, він ковтнув бензину, повітря або бензину в даному випадку, боєкомплекту, ротації, чого завгодно, і тоді починає все спочатку. Тобто, якщо ви впевнені, що цей мир, це припинення вогню стале, довге, тоді не треба міняти закон. Тоді треба просто передбачити декілька косметичних поправок про те, хто оголошує ці вибори, коли вони відбуваються, і йдуть так, як мають іти. Декілька місяців підготовка списків, 3 місяці президентська кампанія, і тоді ми отримуємо президента. А якщо це все відбувається тільки для того, щоб повторно обрати Зеленського за 1 місяць по спеціальному закону, ціною відпускання напівзадушеного ворога в Криму і Запоріжжі, тоді ви будете розуміти, хто за що бореться. Для кого важлива військова перемога, а для кого важлива особиста черговий президентський термін. От моє бачення цієї проблеми.
Дивись, це ж не проблема. Це ти бачиш те, як це може бути. І тут я скоріше з тобою погоджуюсь, ніж буду тобі зараз опонувати, хоча доволі часто опоную. Друзі, напишіть в коментарях, будь ласка, як ви бачите, а, дійсно може так скластися, чи все ж таки Зеленського розводять? Напишіть, будь ласка, може скластись або розводять. Напишіть, ми подивимось, кого більше. І дякую, що ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте. Це важливо, це для каналу важливо, щоб канал існував. Влада і так бореться з каналом і зі мною. Допомагайте каналу своєю активністю. Поширюйте відео, підписуйтесь, ставте вподобайки, ставайте спонсорами. В общем, допомагайте каналу. Юрій Віталійович, скажи мені, будь ласка, але ж про питання того, що війна не закінчує, зараз написав статтю і виведав велику статтю в The Telegraph. У нас видали її в Інтерфакс Україні. Посол України у Великій Британії генерал Валерій Залужний. І він фактично видав статтю, в якій аналізує, чи дійсно Росія вже програла цю війну на виснаженні, або чи це лише один з її етапів, і це варто зрозуміти. Бо в нас багато хто вважає, що завтра Путін вже через паливну кризу прийде підписувати капітуляцію. А Крим ми майже вже звільнили. Він, до речі, я процитую одну фразу його: війна на виснаження не характеризується кількістю захоплених або звільнених територій. Тим паче це не окремі технологічні рішення та їх миттєві результати. Війна на виснаження – це здатність людей терпіти їх продовження та міжнародна підтримка, яка направлена не лише на допомогу, а й на фізичне обмеження Росії і формування майбутнього безпекового середовища. Це складна система взаємодії керівництва усіма процесами всередині держави у надскладних умовах. Лише це може показати реальний результат і дати образ майбутнього закінчення війни. Ну от Залужний каже, що шкода, що аналітики сьогодні в Україні і на Заході теж цього не бачать. І каже, що від нам цього не легше. Чи погоджуєшся ти з цим, чи не погоджуєшся? І чи не варто все ж таки владі звернути увагу на заяви екс-головкома і посла Великій Британії? Бо він каже неприємно, але правду. І не обіцяє казок. При всій повазі до пана Залужного, я читав цю ж тезу декілька місяців раніше у блискучого історика, аналітика Ніла Фергюсона, який описував війну в Ірані. Вона тоді ще була в розпалі. І він, я ще раз кажу, історик, який, один, мені здається, найглибших із тих, хто сьогодні живий на Заході. Він сказав таку фразу: нинішня війна в силу нової зброї, нового покоління зброї, показує, що виграє не той, у кого зброї більше, і навіть ні в кого зброя краща, а той, чиє населення готове терпіти довше. Це був висновок, зроблений під час серії ударів Сполучених Штатів по Ірану. І коли вже стало ясно, що Іран неможливо з наскока взяти, бо його населення готово терпіти, а його влада приготувала населення через контроль за думками саме до такої поведінки. І у нас це дуже схоже. Тепер від стійкості населення залежить, в принципі, результат оцієї війни на виснаження. Саме тому росіяни так часто б'ють по житловим будинкам. Саме тому вони хизуються тим, що прилетіти може будь-кому. Дітям, жінкам, хворим, будь-яким об'єктам. Вони просто підривають стійкість української нації. Наші удари, які націлені виключно на військові або інфраструктурні об'єкти, підривають їхню віру у непереможність Росії. Бо бензиновий голод на всесвітній бензоколонці, звичайно, вражає їх в те місце, де мало би бути серце. А інколи і в те місце, де є шлунок. Бо без бензину сильно там магазин не повезуть товари. І все питання, хто довше буде терпіти. Все ж таки, мені здається, що у нас сильні аргументи, які нам запропонували сили безпілотних систем, по
економічну блокаду Криму і Запорізького окупаційного континенту. Те, що я сьогодні Мадяру там написав, що кажу, Барбароса ти наш. Тобто це знаменитий турецький моряк, який просто наводив жах на всі кораблі західного світу. Ну от приблизно останніми днями цим займається СБС. Але вдумайтеся, скільки танкерів тіньового флоту Росія кинула під неминучі удари нашого Мадяра, тому що їм треба хоч щось, якесь пальне докинути в Крим, а нічого не виходить. Це значить, кількість тих лоханок, які вони кожної ночі пробують закинути в Крим, навіть під загрозою того, що 90% буде потоплено, означає ступінь проблеми у них там на півострові. Така ж сама проблема, звичайно, виникає і в їхнього запорізького групування, бо траса, процентів на 75 перебита. Але я казав тобі це вже і ще раз скажу. Я вірю в те, що можна примусити Росію до закінчення війни не тільки підпалюванням їхніх НПЗ, не тільки блокадою Крима, який вони оголосили сакральним, але і паралічем їхнього нафтового трафіку в світі. Ну ми ж розуміємо, якщо ми спалили у них таку величезну кількість НПЗ, більшість по суті, то вони не можуть переробляти нафту в пальне. Тому експорт нафти із Росії збільшився. Відповідно, Балтійські порти працюють в посиленому режимі. Розбомбити порти дронами практично неможливо. Своїх ракет, не дивлячись на бадьорі заяві Трубадурої Банкової, обіцянки 3000 ракет, 7 ракет в день і всієї цієї іншої дурні, нема. Тому, напевно, має знайтися ще один Барбароса, не тільки в Чорному морі, який розбиває танкери тіньового флоту Росії на підході до Криму, але й в Балтійському морі. Я дуже сподівався, що саме про це буде говорити Зеленський з Трампом. Є датські проходи, їх просто треба заблокувати. І після цього війна зупиниться, тому що Росія задохнеться без експорту нафти. Слава Богу, Трамп уже відновив санкції на російську нафту. Але зараз знов через відновлення військових дій в Ірані нафта поповзе вгору. Єдиний спосіб – або заблокувати датські протоки, або Гібралтар, або Червоне море, Суецький канал Червоне море, або, зрештою, мають знайтися українські безпілотники, які це зроблять, якщо весь світ боїться. Це, з моєї точки зору, примушення до миру, правильно каже Залужний, тільки ударами по енергетиці Росії не обійтися. Це потрібний, але не закінчена дія. Знаєш, як в математиці є? Необхідно, але недостатньо. Необхідно палити НПЗ. Необхідно палити танкери в Чорному морі. Але цього недостатньо. Потрібно зупинити Балтійський трафік. Це 75% від того, що Росія продає поза Китаєм. Почекай, я особисто чув заяву пана Штілермана. Якщо Зеленський дасть команду, він за одну добу зупинить весь російський нафтовий морський імпорт. Я вибачаюсь, це Зеленський не хоче, чи це Штілерман збрехав? Ну, я не думаю, що є велика різниця між тими двома прізвищами. Вибач, ти пам'ятаєш той момент, ти точно пам'ятаєш, Майдану? Топас, дай команду! Топас, дай команду! Так, десь так. Дивись, Штілерман – геніальний продажник, який оголошує, що його фірма може зробити все. І навіть змінити Конституцію. Так. Але дивись, я завжди підкреслюю, що вважаю їхні безпілотники, дрони, дуже добрими і ефективними. Так вони ніхто ж дійсно не сперечається. F1, дивись, так ніхто ж не сперечається з тим. FP1, FP2 дійсно класні. Але D7, гаразд, Юр, я ж не сперечаю, D7. Але далі, вони коштували 50 тисяч. Зараз, правда, вони вже коштують понад 100 тисяч, наскільки мені відомо. І вже обігнали всіх своїх конкурентів по ціні. Але окей. Ну далі Остапа понесло.
200 дронів по 100 тисяч, а друге діло запустити, скільки нам там обіцяли, по 7 ракет в день можемо робити, це 7 на 300, це 7 на 300, це виходить 2000 з лишком ракет, а 2000 по мільйону, як? Порахуйте. Бо ракета приблизно там мільйон з хвостиком в доларах. І Остапа понесло. Ми зробимо ракети. Найкращі в світі, і томагавки взагалі близько не стояли. А потім балістику легко. А потім ядерну зброю теж легко. І от все, що хочете, зробимо. Тільки одна проблема. У нас немає головок наведення, у нас немає двигунів, і у нас немає станції радіокорекції. Тобто у нас Але в нас є Штілерман. І це наш... У нас є корпус, у нас Штілермана, і у нас є Зеленський, який позвонить президентам інших країн, які мають дати головки наведення, двигуни і станції радіокорекції. Ну, дивись. Звичайно, такий лобіст – це дуже круто. Звичайно. І для України, і для приватного бізнесу, ну, який нібито очолює Штілер. Але, ну скажи мені, навіщо будь-якій країні, яка союзник України, давати нам головку, якщо вона хоче нам продати ракету? Ну ти ж розумієш, що ніхто не хоче продавати двигун. Всі хочуть продати уже готовий виріб. І надії на те, що закони економіки, власне, прибутку і приватного, і національного, тут раптом хтось скасує, ну це можуть надіятися тільки простаки. На жаль, світ жорстокий і цинічний, і кожен хоче свої високотехнологічні вироби продавати вже в готовому зібраному стані. І тому на сьогоднішній день ми маємо каскад обіцянок. Часто вони стають уже просто безумними. Це я про ядерну зброю, яку також він легко може забути. Часто вони стають смішними, бо чувак, який приїхав з Російської Федерації, вже нам розказує, яка в нас має бути конституція, щоб Зеленський мав диктаторські права, а демократія, виявляється, неефективна. Вибач, це просто хлопчика можна вивезти з Росії, а от Росія хлопчика не вивозиться. І це знаєш, як ці біженці із більшовицької Росії приїжджали в Київ переляканими, а вже через тиждень крутили головами і починали розказувати, як неправильно хахли строїть государство. Це ж та сама історія. Тому в даному випадку ми мусимо просто зрозуміти, що ну, я би дуже хотів, щоб і Firepoint, і інші команди робили вироби не тільки на словах, а на ділі. І в чому проблема Firepoint? Навіть не в тому, що за ним стоїть фігура президента. Міндіча, там, Умєрова, ще когось. Проблема в тому, що ця монополізація ринків, дронів, ракет, будь-якої іншої виробів зупиняє конкуренцію. А значить, зупиняє те, в чому ми перемагаємо. Україна перемагала в дроновій війні 22-го року, наприклад, і в багатьох інших напрямках, в рейбовій війні і так далі. Тому що була конкуренція, була самодіяльність, люди самі робили і могли розкрутити і масштабувати виробництво. А коли раптом їм всім кажуть, що до побачення, у нас вже є кому це робити, у нас є єдино правильний виробник, який вже нам все наобіцяв, не зробив, наобіцяв, якого, правда, ще ні халєри майже не долітає, ну, це пахне уже не тільки монополізацією, але й корупцією. І тут, звичайно, ну, поговоримо після війни. При цьому нагадаю фразу одного з керівників, не пам'ятаю, САПа або НАБУ, який сказав, все, що ми дізнаємось про корупцію після війни у воєнній сфері, вам здасться, все, що ви знали про корупцію до того, вам здасться мілкими квіточками порівняно з тим, що ви дізнаєтесь про корупцію у воєнній сфері. Тому я також не схильний зараз говорити про це. Просто хотів би, щоб нас припинили годувати обіцянками. І припинили ескалацію прожектів, не маючи для цього ні двигуна, ні головки наведення, ні інших необхідних компонентів для таких складних виробів, як балістична ракета. А антибалістика, взагалі, ну, декілька країн у світі її можуть робити.
І у нас на це, коли примірюється Южмаш, їхній проєкт називався Кільчень, назва річки біля Дніпра. І вони хотіли зробити, ну планували, проєктували розробку комплексу втричі дешевшого українського Петріота. Але ну, абсолютна більшість українських ракетобудників вважає, що це ну, дуже далекі фантазії на сучасному етапі технологічного розвитку України. До речі, ти знаєш, тут люди пишуть, двигуни роблять в Україні, ракетні в КБ Південне та турбореактивні в Івченко Прогрес. Ну, як би пояснити людям, що там прильоти такі були, що єдине, що... А не в цьому діло. Ну дивись, двигуни також мають свої параметри. Да? Ні, крилата ракета, якою є ФП-5, має дійсно двигуни Запорізького заводу. Їх, ну я не маю права казати скільки, їх було дуже-дуже небагато. Продані це старі радянські двигуни для спортивних літаків. Їх скупили у колишніх країнах Варшавського договору. Все рівно це небагато. Часто вони відмовляють, часто вони навіть вибухають в повітрі. Свої двигуни Україна зараз не виробляє. Але навіть якби вона це виробляла, то це тихоходи для крилатих ракет. А для того, щоб зробити балістику та ще й гіперзвука, в Україні немає двигунів. Ні одного і близько не стояло. Такі двигуни роблять тільки на розвинутіші індустріальні країни. Сполучені Штати, Південна Корея, Німеччина, Франція тощо. Але вони хочуть продавати нам готові вироби, а не двигуни. І навіть якби вони хотіли продавати двигуни, то вони хочуть їх продавати фірми, в якої немає шлейфу корупції, яка зафіксована на плівках Медведча. Вони не хочуть, щоб неуспіх всього іншого потім списували на їхні двигуни. Ну, як би так, я не хочу підривати реноме Firepoint. Дай Бог їм здоров'я. Але єдине, що, ну, як мені здається, там прекрасна інженерна колектив. Звичайно, там за великі гроші зібрали найкращих інженерів. Звичайно, у них всі можливості, бо їх лобіює особисто президент. Я просто бачу цю картинку, коли на ставці Верховного командування наш президент дзвонить французькому і каже: «Еммануель, де моя боєголовка?» Ну, я просто розумію, як... Я це вже чув. Шойгу, де снаряди? Шойгу! Да. Тому, дивись, не можна зразу робити всю лінійку. От крилату ракету, яка все ще на стадії дослідно-конструкторських робіт. І в неї процент ефективності, ну, м'яко кажучи, невисокий. Не хочу говорити цифри, хоч знаю. Не можна поки що, а при цьому нам вже пообіцяли, що зроблять ще балістичні, для яких у нас немає, ну, крім корпуса, практично нічого. А потім ще й антибалістичні ракети ПВО. А потім ще ядерну зброю. От все це робить один колектив, керівник якого при цьому ще займається проблемами української Конституції. Ну, мені здається, це схоже більше на піар, ніж на серйозну справу серйозних технологій. Ви коли-небудь чули виступи подібного типу від керівника КБ Лучка Ростельова? Або від будь-якого іншого керівника фірми, яка робить, ну, успішні дрони. От, наприклад, Лазер Груп. Да? Це в свій час було прорив. Ці дрони Лазер з Старлінком. Був такий період, зараз, дай Бог пам'ять, здається, це був січень 23-го року, ще тоді ще був живий мій покійний заступник Женя Єнін. Він страшно гордився, що вони на Різдво старе розбомбили більше 20 танків з цього дрону. От скажіть мені, ми колись чули про те, як Лазер хвалиться, що його дрон кращий в світі і ні один американський близько не лежав, і обіцяє зробити, ну, ще цілу лінійку з висадкою на Марс. Нема цього. Але результати є. І коли я дивлюсь на результати СБС, я бачу місце лазерів, які є, ну, шикарною зброєю. Або, ну, будь-який інший дрон люди не хваляться, а роблять. А тут ми маємо каскад обіцянок,
І як тільки починаєш задавати запитання, вони тебе звинувачують, що ти працюєш на ворога. І взагалі в нас найкращі дрони. Та ніхто ж не проти. Кажу, я ж не про дрони, я про ракети. Ні, в нас, ну і так далі. Це, ну скажімо так, ще раз, дай Бог їм успіху, але словами і обіцянками Кремль не руйнується. І кораблі тіньового флоту не збиваються. Я, правда, не чув тої фрази, що ти щойно привів, про те, що якщо буде команда Топаза, то ми все потушимо. Ну, це цікава історія. Якщо людина може за день потопити всі кораблі тіньового флоту, так вперед. Вперед до народної слави. Може припинити весь зовнішній морський експорт нафти Росії. Ну так вперед. Зірка героя чекає. Він сказав, потрібна команда Зеленського. Хорошо. Це, до речі, було, це дуже цікаво. Це нещодавно було, декілька місяців тому. До речі, тут виписали, хтось писав. Але давай повернемося до слів Залужного. На цей момент Залужний черговий раз виливає відро холодної води на кампанію, яка розгорнулась у нас перед ймовірними в голові Зеленського виборами, для того, щоб показати, що ми вже майже переможці. Звичайно, він хоче балотуватися як переможець. Бо немає наполовину окупованої Константинівки в нашому інформпросторі, немає втраченого Покровська, немає втраченого повністю вже Гуляйполя, немає, ну і можна перечисляти, на жаль, багато. Є поки що підкреслена увага до дійсно класних результатів в повітрі. Ну але ж ми розуміємо, каву в Ялті дрон не вип'є, він може ту кав'ярню розхерачити, але пити має його величність піхота, яка так і не може дочекатися підкріплень від справедливої мобілізації. Або хоча б достойної оплати. От мені сьогодні приходить смс-ка від хлопця, з яким ми були в одному екіпажі. Він пише, питає, скільки зарплата, бо з червня ж нараховують. Каже, прийшла нарешті платіжка. До цього мав 22 800, зараз маю 22 900. 10,5 років хлопець на війні. Ті, хто прийшли в 25-му році, мають на 800 гривень менше. Тобто це за вислугу 10 років. Скажіть мені, от, да, він знаходиться своїм командним пунктом БПЛА за 10 кілометрів від нульового окопа. Як ти розумієш, всі шахеди, молнії, FPV-шки, все що завгодно в зоні досяжності. Але в результаті оцих всіх балачок при неймовірній підвищення зарплат він отримав от так, на 200-300 гривень. Що вони мають подумати про наші перемоги? Тому Залужний, мені здається, зробив дуже правильно. Це вже не перший раз, це, здається, вже третій на моїй пам'яті раз, коли він зупиняє людей перед ейфорією необґрунтованою. Бо необґрунтована ейфорія несе і політичні ризики, і людські жертви. Надіюся, що до його слів прислухаються ті, хто попробує до Дня Незалежності організувати чергове переможне шоу. Бо це вже було не раз. І закінчилось дуже плачевно. Мені здається, що вже пора усвідомити, що ніякий рейтинг не коштує чергових рядів хрестів з прапорами, які ми отримуємо після кожного такого приступу бажання встановити там офіцерським спецназом прапор на Кінбурзькій косі, чи 4-ю там висадкою спецназу на Зміїному, який ще не був під контролем, заходом на ту чи іншу висоту, просто щоб от показати, як класно виконуються команди потужного і незламного лідера. Нічого не варто таких жертв. А війна – це дійсно важка спільна робота по перенесенню усіх тягот війни з підготовкою технічних засобів, які можуть нанести вирішальний удар. Я не знаю, чи я не надто сухо це все сказав, але ну просто до теми про Firepoint згадалося. Був один український інженер, член ОУН з Тернопільщини.
на жаль, зараз не пригадаю прізвище, який з Британії приїхав в Штати і частиною команди Отто Брауна, який будував американські ракети. І от він був одним із таких середньої ланки керівників. Але так сталося, що він досягнув дуже великої ефективності в своїй ділянці роботи, і Отто Браун запропонував йому назвати ракету. Він її назвав Trident, Тризуб. От оце, я розумію, патріотизм, підкріплений справами. А є патріотизм, який ґрунтується на тому, хто більше пообіцяє. І потім за це платять кров'ю, харкають кров'ю ті, хто змушений жити в розриві між обіцянками і реаліями, як в цій зарплаті, про яку я казав. Тому мені здається, що Залужний звертає увагу на дуже просту річ. Треба викинути з голови усі плани про те, хто ким буде після війни. А спробувати знайти місце в єдиному струю, який наближають перемоги, не творячи ворогів серед своїх. От, напевно, з цього ми почали сьогоднішню передачу. Цим би я хотів закінчити. Неможливо вистояти проти ворога у війні на виснаження, якщо влада одною рукою тримає мікрофон, а іншою рукою творить ворогів серед своїх. Бо розколоте суспільство завжди слабіше, ніж те, яке має зовнішнього ворога. При внутрішніх, звичайно, суперечностях. На жаль, це вже не перший рік говорено. Я не знаю, чи в мене залишилося хоч крапля надії на те, що це зробить Зеленський. Але в мене є надія на те, що суспільство все правильно розуміє. Є у Березі санкції, нема в нього санкцій. Порохобот Луценко чи не порохобот. Залужний буде президентом чи не буде. Всі вони є частиною українського суспільства, які точно хочуть перемогти Путіна. Але при цьому їх доганяють тільки тому, що вони говорять не те, що подобається політично. Подобається одному громадянину, самодержцю. От якщо ми зможемо жити поза його комплексами, все в нас буде гаразд. Немає ніяких заперечень, і можу сказати, коли тут запитала людина, каже: а от пане Юрію, пане Бориславе, ви коли кажете і розповідаєте, вас чують в Офісі Президента? Чують, переглядають кожен ефір. Це 100%. Якби не чули, не було б санкцій. Так, чують, але розуміють, інколи навіть це реалізують. І це я не жартую, дійсно. Але інколи це майже нічого. Треба робити. І більше того, коли людині не вистачає знань, розуміння, візій, досвіду, він звертається до тих, хто це має. До тих, хто має більш кращу експертизу, ніж він. Володимир Олександрович Зеленський вважає себе генієм, яким не є. На жаль, не є. Тому і помилки на помилці. І якщо буде чути, то буде краще. Чи вірю я, що він зніме з мене зараз санкції і накладе знову на Пукіча? Я маю величезні сумніви, відверто. Але в житті є завжди місце диву. Особливо, коли це диво будуть підштовхувати хтось ззовні, з Європи чи з Сполучених Штатів. Подивимось, що буде. А закінчує наш ефір сьогодні теж цитатою Єжи Станіслава Леца, якого я дуже люблю. Найкраще сокиру війни закопувати разом з ворогом. Тоді точно війни не буде. На цьому, Юрій Віталійович, дякую тобі і до нових зустрічей. Па-па. Удачі всім, слава Україні. Героям слава. Друзі, ну що, ви подивилися цей ефір, далі працюйте з цією інформацією. Використовуючи своє критичне мислення та вміння аналізувати, ви зрозумієте, куди тягнуть країну, що у нас дійсно попереду. І як мінімізувати той негатив і отримати максимальний позитив, як для держави, так і для суспільства. А головне, працюємо об'єднавшись на перемогу. Так, я кажу про те слово, яке Зеленський забув. Про перемогу. Бо якщо не жити цією ідеєю, то не можна перемогти. Про це треба говорити, і це треба робити. Тому гуртуємося всі навколо тих, хто забезпечує перемогу. А це Збройні Сили України. Донатимо на ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, гуртуємось навколо ЗСУ і підтримуємо ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Дякую вам, тримаємось. Все буде Україна. Я це знаю.